Сьогодні впевнений в тому, що вибори були добре організовані. Волевиявлення громадян буде збережено. Це є абсолютно необхідна умова для нашого руху вперед. Вперед для повернення України в родину європейських народів. Вперед до нашого членства в Європейському Союзі і НАТО. До продовження надзвичайно важливих реформ цим грудем, але я твердо переконаний, що українці не один раз відкрити Україну в велику країну, вільних, заможних. For Ukraine, this election. Okay. I said that this is the absolutely important decision.